2022 рік для колективу науковців Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколаєвича Ремесла особливий, ювілейний. Заклад святкує 110-ту річницю з часу заснування. На жаль, війна внесла свої корективи в урочистості з нагоди ювілею, але не зменшила бажання селекціонерів працювати, долати труднощі, дбати про майбутні врожаї. В день святкування на базі інституту було заплановано провести виїзне засідання президії Національної академії аграрних наук України, що тільки свідчить про гідне визнання високих наукових досягнень миронівських селекціонерів. Традиційно почесних гостей зустрічали запашними караваями із знаменитих миронівських сортів. Директор Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколаєвича Ремесла Олександр Демидов вручив коровай голові Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Олександру Гайду. Шановний Олександр Васильович, 110 років Миронівському інституту планували по-іншому, але, як кажуть, хліб всьому голова, тому ми вам даруємо на згадку. І для нас це дуже-дуже велика гордість. Дякуємо за те, що ви приїздили до нас на президію. На дякую, Олександр Анатолійович, дуже приємно. Вашому всьому колективу, звісно, я желаю всього самого найкращого, нових сортів, також всім здоров'я і скорішої нашої перемоги. Дякую. З глибокою пошаною прийняв Миронівський коровай і президент Національної академії аграрних наук України Ярослав Гадзало. Ярослав Михайлович, ну ми в Верховній Раді і нашій академії. Ну, хліб цьому голова, був, є і буде. Дякуємо за підтримку. Без вас інститут практично не може працювати, без академії. Тому всі подальші наші досягнення будуть пов'язані і з роботою президії, і з роботою по співпраці з нашим інститутом. Дякуємо за підтримку. Директор інституту Олександр Демидов попередньо ознайомив високих гостей із особливостями полігонів миронівських сортів. Дав історичну довідку, яка розпочалася ще у 1929 році. Заакцентував увагу на сучасних досягненнях миронівських селекціонерів. Потім прибулі мали можливість ознайомитись із територією наукового закладу, зробити фото на згадку. Згідно плану, відбулося виїзне засідання президії Національної академії аграрних наук України, яке розпочав президент НААНУ Ярослав Гадзало. Ярослав Михайлович привітав колектив інституту з ювілеєм. Шановні друзі, наше засідання не випадково сьогодні проводиться в Миронівці, тому що ми готувалися проводити урочисте засідання по графіку за півроку, коли у нас складається план роботи на півроку на річний. І саме сьогодні інститут виповнюється 110 років з дня його створення. Тому кошти, які ми готували на більш таке розширене урочисте засідання, направлені на Збройним силам України, а ми сьогодні чисто хочемо зібратися, крім наших робочих питань, які ми будемо розглядати на президії, привітати і керівництво інституту, і весь колектив наукової установи, ветеранів праці, пенсіонерів, які працюють із цією прекрасною ювілейною датою, 110 років від дня створення, унікального на той час на теренах Радянського Союзу, в Європі, унікальні наукові установи, яка займається, і я переконаний, буде займатися ще багато сотень років на перспективу самою важливою селекцією, насінництвом і виробництвом первинних форм селекційних основної продовольчої культури озимої пшениці. Ми прекрасно знаємо, як було колись, ми це знаємо, пам'ятаємо, ми аграрники колись виробляли цей пізнатий інститут. Насіння озимої пшениці більше як на 10 мільйонів гектарів. Воно реалізовувалося по всіх колишніх державах Радянського Союзу. Сьогодні співпраця залишилася з окремими середньоазіатськими республіками.
Частина європейських країн також вирощувала і вирощує сьогодні сорти миронівських пшениць, прибалтійські країни, ряд інших держав, з якими є тісна співпраця. І коли ми буваємо тут на Дніполі, ми бачимо, що приїжджають закордонні гості із Прибалтики, з Угорщини, з Туреччини, з інших країн. Тобто наукова установа живе, працює. Працює набагато краще, чим вона працювала років 10-15 назад. Сьогодні десь вони були опустилися в свій час до мільйона, виробляли насіння на мільйон гектарів. Сьогодні майже на 2 мільйони гектарів наукова основа виробляє насіння. Колектив збережений, колектив творчий. Більше майже 60 науковців працює, докторів, кандидатів наук. Тобто продовжують далі ту величезну творчу роботу для того, щоб у нас було на столі, як кажуть, хліб до хліба. І сьогодні якість надзвичайно висока, ми зимою буквально ще в минулому році, кінець року, ми також проводили тут певне засідання, зустріч, і якраз заходили в лабораторію по випробуванню якості вже випеченої готової продукції борошно і випічки з хліба, без солі, без цього, як воно проводиться, унікальні вкусові, смакові, вибачте, якості цього хліба. І тому це зерно чи борошно із наших українських миронівських пшениць в європейських країнах додають до, коли випікають хліб з борошна, частина вирощена там в країні, де яка закуповує, а частина нашого борошна для того, щоб покращити якість і смакові якості хліба. За цей період практично тисячі сортів вченими інституту були апробовані, були випробовані, занесені в реєстр, і на сьогоднішній день 135 сортів знаходяться в державному реєстрі Миронівської дослідної установи. 12 сортів на випробуванні, сорти досить високоурожайні. Якщо ви пам'ятаєте, буквально, здається, в 2020 році був поставлений рекорд по урожайності на площі майже 250 гектарів, зібрали по 101 господарстві, по 101 центру з гектара. Тобто, коли ми говоримо за клуб 100, так оці окремі сорти, вони входять в цей клуб 100, і це не тільки висока продуктивність, це стійкість, дуже важливо, стійкість більшості сортів, в першу чергу, до хвороб, до вилягання, і в тому числі і до шкідників. Тобто це якраз в контексті того, про що ми будемо сьогодні говорити на нашому засіданні до Європейського зеленого курсу, де ставиться завдання зменшити кількість внесення мінеральних добрив, зменшити на 25% і обробку в найближчі роки засобами захисту рослин і всі інші речі, зменшуючи продуктивності чи урожайності цієї важливої культури. Це дуже важливо, тому що міняється клімат. Ми живемо в тому часі, практично, де за 10 чи 15 останніх років в Україні температура середньорічна стала практично на градус більшою. А науковці європейських країн доказують, що коли температура середньорічна стає на градус більшою, то зменшується в першу чергу продуктивність пшениці, тому забезпечити всі інші показники, щоб, тобто це ми мусимо думати про те, щоб вже пшениці давали 120 центрів, чи 12 тонн, 14, 15 тонн, в тому числі, от є селекціонери в нас Дніпропетровська, і по кукурузі, тому що ця наукова установа також займається дуже потужною селекцією кукурузи, і вони також більше мільйона гектарів в Україні висіваються кукурузі їхнім насінням, в них також сьогодні окремі гібриди мають потенційну польову, верніше вже урожайність, 14 тонн зерна з гектара. Тому, шановні друзі, ми сьогодні всі щиро від душі, від президії, від всієї наукової спільноти вітаємо, Олександр Анатолійович, вас і ваш колектив з цим прекрасним ювілеєм. Ну, так сталося в нашому житті, що ми в стані війни, воєнний стан, тому ми визначаємо на такому рівні, але ми нічого не, нас не помінялося, ми приурочили саме виїзне засідання до ювілейної дати, і пізніше приручимо вам відповідні нагороди, які планувалися, і рішення президії підготовлені.
Президент Національної академії аграрних наук України Ярослав Гадзало представив членам президії НААНУ почесних гостей, які були запрошені на виїзне засідання. Це голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду, голова підкомітету з питань економічної і фінансової політики в агропромисловому комплексі Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Артем Чорноморов, начальник Обухівської районної військової адміністрації Олександр Гомон, перший заступник Миронівського міського голови Олександр Шпиль, депутат Київської обласної ради, ректор Білоцерківського національного аграрного університету, доктор економічних наук професор Олена Шуст, доктор сільськогосподарських наук, директор товариства «Агрофірма Колос», почесний доктор Миронівського інституту пшениці, член вченої ради Миронівського інституту пшениці Леонід Центило, кандидат біологічних наук, керівник Національного центру генетичних ресурсів рослин України Віктор Рябчун, доктор сільськогосподарських наук, член-кореспондент Національної академії аграрних наук, директор Національного наукового центру Інститут землеробства НААН Микола Ткаченко, кандидат сільськогосподарських наук, директор Інституту сільського господарства СТЕПу НААН Ігор Семеняка, доктор сільськогосподарських наук, директор Інституту сільського господарства Північного Сходу НААН Віктор Кабанець, кандидат економічних наук, директор Носівської селекційно-дослідної станції Миронівського інституту пшениці Наталія Буняк, доктор сільськогосподарських наук, професор, декан агробіологічного факультету НУБІП України Оксана Тонха, директор Масівського аграрного фахового коледжу імені Гаркавого Білоцерківського національного аграрного університету Наталія Пахович. Із доповіддю «110 років Миронівському інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України. Історичні етапи становлення та сьогодення» виступив доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент Національної академії аграрних наук України, директор інституту Олександр Демидов. Світова слава, звичайно, нашому інституту прийшла при Василю Миколаївичу Ремеслу. Він був селекціонером двох, двічі героїв соціалістичної праці. Він був членом академії німецької, польської, угорської і ряду інших. Він очолював нашу станцію, потім інститут із 64 по 83 рік. За весь період діяльності Миронівської станції, Миронівського інституту було подано на сортові пробування більше 330 сортів 19 сільськогосподарських культур. Сьогодні мережа Миронівського інституту пшениці включає в себе 5 одностанцій і 4 господарства, дякуючи нашій президії. Це в різних регіонах: Волинський пункт, Проскурівка, Хмельницька область, Сумська область, Франківська, Чернівська область, Півківці і Носівська станція, і еліта в Київській області. Завдяки цьому ми розповсюджуємо сорти Миронівської селекції. Основні напрямки діяльності нашого інституту – це створення нових високопродуктивних сортів, розробка екологічно-безпечних насіннських технологій вирощування. Інститут також виконує науково-дослідні роботи за 5 програмами наукових досліджень нашої академії. Міжнародні дні поля, більшість з вас брали участь у наших днях поля. Я вважаю, що це основний захід річний, де бачать наші колеги, що ми їм пропонуємо, що раніше було, що на сортовому випробуванні. Ми проводимо методичні комісії, запрошуємо туди і агрономів, і фермерів, і виробників. І хотів би сказати, що потенційна врожайність нових миронівських сортів істотно перевищує 100 центнерів з гектара. І вона цілком може конкретувати з зарубіжними сортами та гібридами. Нове покоління селекціонерів здатне не тільки відновити заслужену славу Миронівського інституту пшениці, але й домогтися нових успіхів. Це нам побажав Ярослав Михайлович, наш академік. І з цих слів у 20-му році наша берегиня, те, що говорив Ярослав Михайлович, і ми занесена у Книгу рекордів України на площі 211 гектарів, ми отримали
101 центр з гектара. Колити інститут відзначено чисельними нагородами і так далі. Хотів би ще раз всіх подякувати за те, що ви до нас приїздили, побажати всім миру, побажати перемоги нашій країні, нашим ЗСУ. Дякую за увагу. З вітальним словом на засіданні президії виступив голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду. Шановні учасники виїзного засідання президії Національної академії аграрних наук, колеги, друзі, для мене та для мого колеги Артема Чорноморова велика честь бути присутнім на цьому заході, бо це таке унікальне місце для, мабуть, всіх аграріїв. Адже Миронівський інститут відомий на весь світ. Саме сорти пшениці Мироновського інституту зберігаються у всесвітньому сховищі насіння у Норвегії. А сорт Українка 0246, який ми сьогодні бачили на полі, це визнаний міжнародним стандартом сильної пшениці у всьому світі. За весь час роботи зареєстровано більш 190 сортів сільськогосподарських культур, що говорить про високу ефективність і вашої роботи не тільки за 100 років існування, за 110 років існування, але й зараз. Бо ви не зупиняєтесь, рухаєтесь у напрямку інновацій, створюючи сорти більш стійкі, бо зараз кліматичні умови в нашій державі змінюються дуже швидко, і нові сорти дуже важливі не тільки для нашої держави, а й для всього світу. Сьогодні це потрібно не тільки вам, як вченим, не тільки нам, як законодавцям, але і всім, тому що коли Росія напала на Україну, нищить наші поля, краде наше зерно, це питання життя кожного з нас, кожного українця, і дуже важливе не тільки для нашої держави, а для всього світу. Буду відвертим, я пишаюсь вами як вченими. Я пишаюсь нашими аграріями, які сьогодні, незважаючи на тяжкі умови, незважаючи на ракети, незважаючи на те, що відсутність палива, мінеральних добрив, все ж таки виходять на поля і сіють для того, щоб була продовольча безпека, підтримати продовольчу безпеку нашої країни. І вдумайте, що на сьогоднішній момент засіяно вже 99,5% ярої пшениці у порівнянні з минулим роком. Виявилось так, що для таких, як ви, земля, бізнес, вирощування, селекція – все це справа життя. І це зброя для захисту нашої держави і всіх наших громадян. Тому велика подяка кожному з вас, процвітання, наснаги всім вам. І від імені Аграрного комітету Верховної Ради України я хочу подякувати всього колективу вашого Миронівського інституту за таку грамоту вручити вашому директору. Датою, за 10 років це великий термін. Всьому колективу бажаю наснаги, терпіння, перемоги всім нам і всього найкращого. До вітального слова запросили начальника Обухівської районної військової адміністрації Олександра Гомона. Шановні колеги, кажу, дійсно війна внесла корективи в наше життя, нашу економіку і, на жаль, затронула і наш аграрний сектор. Хочу зазначити, як голова районної державної адміністрації, який 24 числа став начальником військової адміністрації, що Обухівщина і Київщина не залишиться без хліба, без врожая. Всі, хто міг посіятись, посіялись. Статистика на сьогодні говорить, що ті райони, як Обухівський, Фастівський, Білоцерківський, ми будемо в тилу і ми будемо забезпечувати продовольчу безпеку. Це наш другий фронт,
і ми його гідно тримаємо разом з вами, з науковцями, разом з аграріями. Не здалася Україна, не здадуться наші аграрії, бо перемога буде за нами. Всім дякую за запрошення, Олександр Анатолійович. Рухаємось вперед. Кожен робить вклад у нашу спільну перемогу, кожен на своєму напрямку і на своїй лінії роботи. Дякую за те, що надали участь і слово, прийняти участь у вашій президії. Дуже приємно. Дякую. Слава Україні! Щиро привітала колектив інституту з нагоди ювілею депутат Київської обласної ради, ректор Білоцерківського національного аграрного університету Олена Шуст. Дякую за підтримку. Наші представники з Верховної Ради відчуваються і вдячні також вам, тому що я теж відношу до цієї когорти науковців. І мені сьогодні болить саме в цей період то, що Україна і аграрії, і будь-які сфери, напрямки потерпають від агресії Російської Федерації. Тим не менше, я бажаю нам всім перемоги якнайшвидше. Віри вона в нас є, тому що ми українці, ми потужні, ми міцні і ми не зламані. Олександре Анатолійовичу, бажаю вам рухатися в тому ж напрямку, підніматися по сходинках, по кроках вверх. І нехай буде міцним здоров'я у кожного українця, оптимістично дивитись в майбутнє. На адресу ювілярів пролунала величальна многія літа та директору інституту Олександру Демидову вручили запашний коровай – символ миру і благополуччя. Привітала ювілярів декан агробіологічного факультету НУБІП України Оксана Тонха. Хочу привітати колектив Миронівського інституту пшениці від лиця ректора нашого університету Станіслава Миколаївича Ніколаєнка, від всього колективу агробіологічного факультету. Як висловлювався Білл Гейтс, нації будуть розвиватися завдяки створенню саме насінного матеріалу. Тобто ви в основі розвитку української нації. Ваші сорти всесвітньо відомі в Україні, за кордоном. Ви прославляєте нашу Україну. Сорти пшениці, сорти третікалі, озимих культур. Тобто ваша кропітка праця, щоденна кропітка праці, навіть сьогодні святковий день, спілкуюся з працівниками інституту, вони кажуть, а ми гібридизацію проводимо. Тобто кожен день в полі, кожен день на передовій, на продовольчій безпеці. Тому від лиця ректора тут привітання, тут маленький агрономічний подарунок такий, який є. Многі літа, перемоги Україні на різних фронтах, ви очолюєте безпекову, нашу продовольчу безпеку і процвітання колективу інституту. Вітаємо! Після привітань вчені продовжили наукову частину виїзного засідання Президії Національної академії аграрних наук України по темі «Перспективи створення сортів пшениці, адаптивних до біотичних і абіотичних факторів середовища у контексті Європейського зеленого курсу». Звичайно, на згадку про цю подію всі учасники зробили спільне фото, яке вже буде черговою історичною віхою у літописі Миронівського інституту. Члени Президії Національної академії аграрних наук України та представники передових сільськогосподарських підприємств і державних підприємств Миронівського інституту пшениці перейшли до демонстраційних полігонів, де відбулася ще одна урочиста частина ювілейного дня поля. Шановні друзі, ми сьогодні так скромно, оскільки війна і відзначати помпезно немає необхідності, можливості і інші речі. Треба думати, як завершити скоріше, щоб закінчилася війна. Але оскільки наукова установа, працівники наукової установи, вчені, більшість свого часу проводять або в лабораторії, або на полі, то ми вже в залі не збирали людей, тим більше, що не можна більше 30 чоловік збирати. Ми вирішили вручити вам нагороди наші академічні прямо тут, біля цього красивого каравай, який спечений із миронівських пшениць. Тому, з вашого дозволу, рішення президії Національної академії аграрних наук України
нагороджується Володіна Галина Борисівна почесною відзнакою на А. От така відзнака. Доброго здоров'я вам, добра, щастя, успіх і миру. Почесною відзнакою на А нагороджується Замліла Ніна Петрівна. Почесною відзнакою на А нагороджується Гуменюк Олександр Володимирович. Почесною грамотою президії Національної академії аграрних наук України нагороджується Федоренко Марина Вікторівна. Нагороджується Сіроштан Андрій Анатолійович. Нагороджується Коба Анатолій Петрович. Нагороджується Оліфіренко Борис Анатолійович. Нагороджується Юрченко Тетяна Васильівна. Президент Національної академії аграрних наук України Ярослав Гадзало вручив також ювілейні медалі «100 років НААНу» Шевченко Валентині Володимирівні, Коваленко Олені Вікторівні, Кавунцю Валерію Петровичу та Бобир Ользі Вікторівні. Подяки НААНу вручили Поліщук Тетяні Петрівні, Буняк Наталії Михайлівні, Близнюку Руслану Миколаєвичу. На урочистій частині були вручені подяки начальника Обухівської районної військової адміністрації Олександра Гомона, Кривов'язу Юрію Івановичу, Пірич Аліні Володимирівні, Кириленко Вірі Вікторівні. Привітав з нагоди ювілею колектив інституту перший заступник міського голови Олександр Шпиль. Шановні присутні, сьогодні в нинішній час дуже важко бути оригінальним у привітанні, тому я приєднуюся до всіх теплих побажань на адресу даного закладу і прошу Бога небагато перемоги, миру, добробуту і благополуччя в кожній родині і щоб інститут пшениці імені ремесла був флагманом не тільки в Україні, а й в світі. Олександр Вікторович вручив подяки міського голови Мурашко Людмилі Анатоліївні, Сіроштан Валентині Миколаївні, Гидзун Людмилі Іванівні та Соломасі Олексію Вікторовичу. Директор Миронівського інституту пшениці Олександр Демидов від імені вченої ради інституту вручив грамоти та подяки представникам державних підприємств Миронівського інституту пшениці, Носівської селекційно-дослідної станції, колективу ДП ДГ «Еліта», ДП ДГ «Проскурівка» та ДП ДГ «Івківці». Надалі Олександр Анатолійович запросив усіх присутніх на полігон, де висіяні культури, до речі, у цьому році посів був проведений у дзеркальний спосіб, відповідно по сої і сидерату. Завідуючи лабораторіями, ознайомили із сортами, які представлені на кожній ділянці, дали повну характеристику. А ми, користуючись нагодою, запросили до розмови президента Національної академії аграрних наук України Ярослава Гадзало. Ярослав Михайлович, сьогодні виїзне засідання проводиться на базі Миронівського інституту пшениці. Чому обрано саме наш науковий заклад? І от взагалі ваші враження від того, що ви сьогодні побачили, особливо тут, на ділянках? Дякую. Ну, так співпало, що півроку назад, коли планували виїзне засідання президії, якраз в цей день, коли був створений це наукове установа, 110-та річниця створення Миронівського інституту пшениці. А в цілому, я би хотів сказати, що практично я кожен рік тут на заходах, чи початок жнив, чи інших днів поля, семінарах, конференціях, які проводяться потім і на дослідних ділянках, тут всього в інституті біля 90
90 тисяч дослідних ділянок. Ну і коли от подивитися це все, от я особисто відчуваю гордість за наших вчених, гордість за нашу державу, тому що тут все зроблено на вищому рівні. Прекрасні сорти, їх дуже багато, тому що тільки 135 сортів внесені в державний реєстр, 12 сортів вони сьогодні на випробовуванні, це нові останні. Ми знаємо, що буквально у 2020 році один із сортів миронівських пшениць Берегинів був удостоєний такого, ну, символічного, якби рекордсмена року, тому що був зібраний урожай на площі більше 200 гектарів по 101 центру з гектара. Тобто науковці працюють, ми всі задоволені їхньою працею, вони творчо підходять, вони примножують багатство нашої держави. І коли ми раніше, років 20-30, коли в нас було 30 центрів з гектара по державі, це був, здавалося, гарний великий урожай. А зараз ми збираємо 60-80, це вже стабільно практично до господарства, які дотримуються технології наших сортів, а в цілому їхня потенційна врожайність 10-12 тонн. І це дуже прекрасно, що вже і в польових умовах ми збираємо такий урожай. Ви бачили, сьогодні присутні на нашому семінари на виїзному засіданні президії і виробничники, зокрема Центилу, людина, яка також займається випробуванням, розмноженням і реалізацією наших сортів і гібридів, і пшениці, і інших культур. І йому цікаво, тому що це людина, яка розуміє, що без науки практично, як в сільському господарстві, так, напевно, в всіх інших сферах нічого доброго зробити не можна. Треба ще спочатку випробувати, спочатку осягнути, от, а тоді тільки впроваджувати виробництво, те, що дає найкращі результати. І тому я переконаний, що не дивлячись на те, що окремі території сьогодні України тимчасово окуповані, Україна була з хлібом, буде з хлібом, Україна була найбільшим експортером зерна, і вона ним залишиться. Ярослав Михайлович, звичайно, сьогодні усіх нас хвилює тільки одне. От що вам сьогодні найбільше болить і найбільше турбує? От турбує те, що турбує всіх, щоб закінчилася війна. І ми спокійно, мирно жили і працювали, і примножували багатство нашої держави. Підвести підсумки ювілейного заходу ми попросили директора Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколаєвича Ремесла Олександра Демидова. Ну, перш за все, сьогодні 110 років Миронівському інституту пшениці імені Василя Миколаєвича Ремесла. Ми готувалися до цієї дати, готувалися не один рік, тому що це нові сорти, це робота селекціонерів, це робота наших науковців. На жаль, війна нам скоригувала всі наші дії. І ми сьогодні вдячні президії академії, що зробила виїзне засідання у Миронівському інституті. Ми показали той полігон, який ми планували показати агровиробникам, своїм колегам, науковцям. Я думаю, у нас буде місяць відкритих дверей, що кожен із фермерів, агровиробників зможе приїхати, ознайомитися з нашими сортами. Хотів би сьогодні сказати слово вдячності всім працівникам Миронівського інституту. А це селекціонери, це молодь, це науковці, ветеранам, ті, що працювали раніше, ті, що робили історію нашого інституту. Ми до цієї дати готуємо книгу, випуск книги, де ми, починаючи від 1912 року по 2022 рік, буде історія і сьогодення, і минулого. І ми плануємо і про майбутнє, тому що без майбутнього не було, не є і не буде життя. Тим паче за цей період ми відкрили аспірантуру, ми відкрили спецраду. Тобто наші науковці навчаються у нас на стаціонарі, захищатися будуть у нас, друкуються в нас. А це із тої мізерної їхньої заробітної плати, це доплати, це все те, що вони можуть мати. І гордість, звичайно, та, що наші сорти сьогодні на випробуванні в Євросоюзі, в Угорщині, в прибалтійських країнах, у Болгарії. І життя є. Я говорю так, що необхідно працювати на майбутнє, не говорити, а чому ті їдуть, а чому ті не йдуть, а що те везе, що не везе, сорти, гібриди різних культур. Сьогодні є ринок, його необхідно завойовувати. Є інші країни. В Україні ми вже доходимо до 2 мільйонів гектарів. У нас є потенційні наші
колег, з ким ми співпрацюємо. Тому необхідно працювати над завтрашнім днем, але не забувати і тих людей, хто плеяв історію нашого інституту. Ми завжди їх запрошуємо, коли йде гібридизація, коли йде посіви, збирання, тому що той досвід, що у них є, вони передають сьогодні нашій молоді. І за молоддю, звичайно, це майбутнє. Я б сьогодні хотів побажати всім працівникам нашого інституту злагоди, здоров'я, натхнення, віри в майбутнє. А всьому народу України однозначно мирного неба, перемоги і продовольча безпека завжди буде підтримуватися наше ЗСУ, наших воїнів, наших тих, хто захищає сьогодні нашу державу. Слава Україні!